Більше уваги я хочу приділити сьогодні довгостроковому горизонту. Тому, чому вам буде вигідно співпрацювати з Україною не просто зараз, а зараз і протягом ще багатьох-багатьох років. Я пропоную вам, як то кажуть, грати вдовгу, які конкретно це можливості. Я назву 5 основних. Це Європа, IT, агро, це зелена енергетика, локалізація виробництва. Звичайно, я розумію, що поруч з усім, що я кажу зараз, є одне слово. І це слово «війна». Війна триває, але ми вистояли проти надпотужного удару, ми захищаємо нашу територію, і ми йдемо до того, щоб обов'язково стане одним з найбільших військових успіхів в Європі. Ми переможемо у цій війні, і співпрацюючи з вами, швидше. Політична історія завжди йде поряд з економічною історією, і коли можливий успіх, він буває тільки спільний, і на державному рівні, і на бізнесовому рівні. Ми пропонуємо вам саме такий успіх, бо відчуваємо, наш захист у цій війні і наша робота на перемогу показали всім у світі, що ми дійсно заслуговуємо успіху. Я запрошую вас до співпраці. Слава Україні!